патріот Білорусі. Я патріот Білорусі. Клянуся Клянуся змагатися за свободу і незалежність моєї країни. змагатися за свободу і незалежність моєї країни. Клянуся Клянуся берегти Білорусь у серці моїм. берегти Білорусь у серці своєму. Боронить її від любого ворога. Боронити її від любого ворога. Клянуся Клянуся бути вірним Білорусі. бути вірним Білорусі. Ніколи не зрадити своїм сябрам, Ніколи не зрадити моїм шабрам, які змагаються за вольну Гаївщину. які змагаються за вольну Гаївщину. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Дякую, сябри! Дякую всім, хто був сьогодні з нами, хто дійшов до кінця. Ми показали, що будемо змагатися за Білорусь. Живе Білорусь! Я зараз від ім'я Ради Білоруського національного конгресу повідомляю вам про наступну акцію. Вона відбудеться 20 кастричника у Мінську і буде називатися «Марш обурених білорусів 2.0». Дякую, сябри! До зустрічі на вулицях Мінська! До зустрічі!